Капітальний ремонт міської поліклініки було розпочато минулого року. До цього 32-річна будівля перебувала майже у первозданному вигляді. На сьогодні вже відремонтовано дах та горище, повністю оновлені усі приміщення 4-го поверху. У п'ятницю після ремонтних робіт розпочали прийом пацієнтів вже на 3-му поверсі. Это такой этап, это еще не завершение какого-то объекта, потому что мы поставили перед собой задачу сделать капитальный ремонт всей поликлиники. И можно сказать, что мы начинаем с нуля. Остаются только стены, здесь не остается ни окон, ни дверей, ни пола, ни потолка, ни 1 метра проводки, ни воды, ни канализации, ничего. Все практически с нуля, потому что оно уже все пришло в негодность. Планувалося щороку здавати по 1 поверху, проте факти свідчать про випередження графіку. За переконанням міського голови, вже до кінця наступного року приступлять до робіт на фасаді і таким чином завершать всю поліклініку. Это ремонт делается в рамках народного бюджета. Мы деньги из бюджета нашего города выделяем. Мы можем говорить о том, что 3-й этаж закончен, и мы начинаем 2-й этаж работы на 2-м этаже. Но, опять-таки, участие местного бюджета на этом не заканчивается, потому что сегодня Роман Васильевич поднял серьезные вопросы. Мы его будем рассматривать на ближайшей сессии о, естественно, закупке новой мебели и нового оборудования. Окрім забезпечення більш комфортних умов для прийому городян, медики очікують на кошти з бюджету для придбання нового діагностичного обладнання. Областная государственная администрация в лице губернатора обещала рентген-аппарат. У нас древний старинный рентген-аппарат. Рентген-аппарат, который приобретается за счет средств народного бюджета. Роботи ще багато, і до того моменту, коли міська поліклініка нарешті виглядатиме у відповідності з нормами сучасності, мине деякий час. Проте і медики, і пацієнти вже нинішніми змінами задоволені. Пациенты, конечно, приятнее зайти намного. Очень довольны люди города тем, что сделали ремонт и что обновили все, в принципе, с нуля. По своему прежнему опыту, где я работал раньше, да, допустим, то там, конечно, такого финансирования не было. Все стало гораздо красивее и удобнее, только еще как бы не обосновались, как положено, только перенос идет. Я считаю, что вполне прилично, красиво и комфортно, удобно. Як запевняє головний лікар міста Роман Лиманський, після завершення усіх робіт міська поліклініка не поступатиметься рівню лікарні не лише в медичному обслуговуванні, а й у забезпеченні комфортних умов для лікарів та пацієнтів.